Приїхала машинка Kia. Якийсь стучок в моторі. Хорошенький такий. Причому на холодну його менше чути, а на гарячу трошки прогріється, його прям хорошо чути. Зараз заведемо, послухаємо. Я її трошки вже прогрів. Вот такий вот стучок. Почули, так? Зараз заглушу. Ти що по поводу стучка? Зараз повикручую свічки, попідвожу поршня вверх, трошки буду опускати їх вниз і буду пробувати, чи не болтається часом якийсь поршнів по пальцю, чи не буде просідати. Бо скоріш за все, так як по звуку, звук кальоний, як нібито палець. О, то, що не моторний колінваут, не той звук зовсім. А от по принципу стука, то це іменно зв'язано з кривошипно-шатунним. Коли спадають обороти, цей стук появляється. Тобто, обично це зв'язано з кривошипно-шатунним механізмом. Ну, в більшості випадків. От, так що викручую свічки і перевіряю. Викручував свічки. О, зараз підвів поршня. Бачите, йде вверх і зараз буде йти вниз. От, іде вниз. І слухаємо, що зараз буде. Чули, так? Ще раз опускаємо трошечки вниз поршень. Чули, так? Беремо інший. Це у нас 4-й. Можна трошки підняти. О, знову йде у нас вниз. Тут нема нічого. Це говорить про що? Ну, судя по тому, що стук, це не стук колінвала, коли машина робить. О, а стук пальця, такий якийсь, пальця поршня. Тобто, скоріш за все, що розбити поршневі палиці, от воно дає цей звук. На холодну його майже не чути, бо ще все воно, поршень ще не розширений. А по мірі трошки прогріва починає калатати. Палець починає болтатися в поршньові. Ну, це така моя думка. Звісно, треба розбирати, дивитися. Але побачимо. Якщо ще людина захоче. Захоче, будемо розбирати. Будемо дивитися. Не захоче. Ну, хай катається, поки не вилізе.